Я здесь 4 апреля и до сих пор я еще не попала, потому что в день они принимают в среднем где-то 20-30 человек. Ну, я приехала с города Мариуполь. С Николаем. И с какого числа? Ну, вот дней 5 уже. Тоже хожу каждый день. Никак вообще, я даже довідку не могу взять, не говоря уже за что-то больше. Олена, вимушена переселенка, каже, аби отримати довідку, яка підтверджує цей статус, необхідно стояти у великій черзі. За її словами, з 4 квітня люди самоорганізувалися і почали вести список. До нього записуються ті, чиє місце проживання тимчасово зареєстроване у Вознесенівському районі Запоріжжя. 4 числа я прийшла сюди так само отримати цю довідку переселенця. Я вже з 14-го року, я з Донецька, у мене вже була довідка. Щодня приймають дуже мало людей, то система висить, не працюють комп'ютери, і сидимо 2-3 години чекаємо. Відповідно, люди, які записалися за живою чергою, там 200 людей, вони не можуть пройти. І створили ось чергу постійну, типу електронну, з 4 числа записується. Ось тут 2000 людей вже. Я просто доброволець, я не волонтерка. Я доброволець, я допомагаю людям. Сьогодні прийшла начальниця і сказала, щоб цих списків не було. Видаляйте і буде жива черга. Люди почали обурюватися. Юлія також чекає свої черги за організованим переселенцями списком. На мій погляд, всі переселенці, яких привозять зараз, вони нас розселюють саме в цьому районі. Таким чином нас прикріпляють до Вознесенівського ВПО, і таким чином тут не можна організувати роботу, до якої нема ще досвіду. Якщо всіх переселенців якось розділяли на інше ВПО, то, здається, такої проблеми б у нас не було. Люди нервують, люди кричать, люди психологічно дуже розшатані. Щоб тут не було таких черг, які на 300, на 400 чоловік були, які я спостерігала перші дні, їх не було. Олена взяла сама, організувала список. Вона кожного дня приходить для того, щоб записувати людей чергових. Начальниця Вознесенівського районного управління соціального захисту населення Юлія Трофимова каже, багато переселенців уже не їдуть транзитом, а залишаються в Запоріжжі й області, тож кількість їх нині зросла. Зокрема, у Вознесенівському районі, де також розташований один з логістичних хабів. У нас 7 міських районів, один більший, другий менший, але ж 7 районів. У всіх 7 працюють управління соцзахисту. І всі ми в одному режимі працюємо. Ми працюємо на реєстрацію внутрішньопереміщених осіб. Є ця програма, онлайн-програма, сервер якої знаходиться у Києві. Вона всеукраїнська програма, так має бути. І ми заносимо всі в один і той же час в режимі робочого дня ці довідки всіми 7 управліннями. І виходить так, що коли якийсь іде перегруз трошки, то ми зависаємо. Ми спочатку думали, що у нас технічно щось не те. Може бути у нас слабкі комп'ютери чи щось інше. Дзвонимо до Києва з міністерства. Ні, у нас бачать, що ми підвисаємо. В цій програмі можна працювати тільки з відкритим доступом. Ці доступи ми відкрили у себе в управлінні на 19 людей. Чим більше ми відкриваємо робочих місць, тим повільніше працює ця програма. Щоб сказати, що нам не допомагають у місцевій раді, та ні. І МФУ нам додали, і розходні всі матеріали, папір, все, що потрібно для того, щоб виготовити документи людям, у нас все є. І люди працюють, вони мотивовані. Дуже хотілося б нам, працівникам, а людям тим більше, що обіцяна дія, портал, щоб запрацював на цю нову функцію. Там навіть є функція, з'явилася вже, мабуть, неділю, то й більше, зруйноване житло, що можна в ній вже працювати. Але реєстрація довідок із дому поки що немає. Не реєстрації довідок, ні отримання допомоги переселенцям. Але ж ті довідки, що ми відпрацьовуємо, видаємо людям, вони на слідуючий ранок вже з'являються в дії, вони вже там підтягуються. Люди нервуються, не довіряють, що вони попадуть в дію. У постанові є такий момент, що якщо люди звернуться за довідкою, зареєструються як ВПО, тепер вже до 30-го, до минулого часу було до 14-го, тоді продовження зробили строку до 30 квітня, то вони отримують допомогу з 1 березня. Якщо люди приїхали без коштів, то вони надіються на те, що це якісь кошти трошки більше будуть, аніж за місяць.
І вони ж хочуть все сьогодні, сьогодні, сьогодні. І ми маємо керуватися як своїм характером, своїм розумінням, де ми працюємо, працювати з людьми, не те, щоб коректно у нас найбільш коректно все це виходило, але ж не завжди. Люди ввечері розстроєні йдуть, а знову завтра займають чергу, бо вони знають, що вони обновили дію вранці, а дія не працює. Значить, треба йти в управління соцзахисту. Ми вже більше 2500 людей зареєстрували. Вже у нас більше 500, просто не хочеться вас дезорієнтувати, вже на виплату поставлено людей. Стільки ж, приміром, десь вже в роботі по нарахуванню йде. І дуже багато, мабуть, вже під 2000 заяв ще прийняли заяв, на стадії заяв. Тобто цей конвеєр іде і працює, ми будемо тричі на місяць періоди заказувати кошти, і вони будуть приходити на розрахункові рахунки. Але ж сьогоднішній день це оці труднощі наші, воно не нівелює. Нам приходиться в такому режимі працювати. Бувають у нас скарги, приходять сюди, вирішуємо питання, інколи дуже індивідуально вирішуємо питання. За словами Юлії Трофимової, довідки внутрішньо переміщених осіб у центрах надання адміністративних послуг у місті Запоріжжя ще не надають. Послуга самостійного її замовлення через портал «Дія» поки не працює. Зараз її тестують, про це Суспільному сказали у прес-службі Міністерства цифрової трансформації України. Тож поки такі заяви необхідно надавати особисто до управлінь соціального захисту. Новини на Суспільному, Запоріжжя.